Сьогодні відбулася сесія обласної ради, на якій обговорювали надважливе питання децентралізації та адміністративної реформи. Про свою готовність іти цим шляхом заявили 10 спроможних територіальних громад Дніпропетровщини. Вони перші в країні претендують на прямі відносини з державним бюджетом та самостійність у прийнятті рішень. Обласна рада підійшла до логічного підсумку пілоту адміністративної реформи. Сьогодні депутати схвалили утворення нових територіальних одиниць. Це 7 сільських та 3 селищних громади, до яких увійшли населені пункти теперішніх 29 рад. Відповідно до нового розподілення в них відбудуться місцеві вибори, призначені на 25 жовтня. Это не просто пилот, чтобы написать пилотный регион, вот эти громады. За ними это должен быть живой пример. То есть за ними должны потянуться другие. Если первый шаг достаточно сложный, то и в сознании даже, да, то следующие должны понимать, вот у нас есть, вот что изменилось. Поэтому, в общем-то, этому был посвящен сегодня. Это основной вопрос. Нові тероодиниці отримають розширені фінансові та управлінські повноваження. За чинним законодавством вони на свій розсуд розпоряджатимуться коштами, що зароблять і отримають як дотацію. До того ж, 60% податку на прибутку фізичних осіб та 5% акцизного збору відтепер залишатимуться в бюджеті територіальних громад. Наведу декілька прикладів. По ювілейній об'єднаній громаді Дніпропетровського району сумарна дохідна, ви бачите в таблиці, сумарна дохідна частина по двох радах в діючих умовах складає 21 мільйона гривень. За умови об'єднання, враховуючи податкові преференції, цей обсяг складе 54,1 мільйона гривень. Ще одним важливим питанням стало звернення до керівництва країни щодо прийняття закону про місцеві референдуми. Як відомо, деякі політичні сили хочуть використати його, щоб зупинити процес декомунізації та перейменування. Кілька депутатів висловилися проти такого популізму. Але обласна рада більшістю голосів таки підтримала вимогу якнайшвидше узаконити місцеві референдуми. Марина Дудник, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.